при покупці товару, щоб він споживачі обов'язково вимагали документи, що підтверджують їх що підтверджують їх покупку, тобто товарний чек, якщо відсутній касовий чек, касовий апарат. Це для чого? Це для того, щоб в подальшому споживач міг себе захистити, якщо виникнуть будь-які ситуації, наприклад, чи поламається товар, чи вийде з ладу, чи йому необхідно буде звернутися до продавця, щоб продавець не відмовив в тому, що на цього продавця був придбаний цей товар. Для того, щоб нам написати заяву, споживач повинен знати, в кого він придбував товар, за якою ціною. Звернення споживачами направляє в Київ для отримання згоди. У нас працює громадська приймальна постійно, і постійно, якщо споживачі дзвонять нам на любі телефони, які в нас є три, ми даємо вичерпну інформацію, як споживачу поступити в цій чи іншій ситуації. Чи знаєте ви, які у вас є права як у споживача? Ну, дуже мало. Напроти двох тижнів можу здати товар, якщо він мені не підходить. Нагадайте. Є право на повернення товару протягом 14 днів за виключенням певних видів товару, там жіноча білизна, ліки, по-моєму, ювелірні вироби. Тобто, якщо треба, тепер є інтернет, де можна все знайти, якщо є потреба звернутися. Якщо є щось, треба жалітися, я знаю, більше чого. А чи знаєте ви, куди треба жалітися? Ні. Не приходилось мені жалітися. До когось з дорослих, і вони потім рішають. Є інспекція захисту прав споживачів на Волині. Чи знаєте ви, де вона знаходиться? На Ковальській. Ні. Луцьку ми не знаємо. Вона знаходиться на Ковальській вулиці. Номер не пам'ятаю.